7 років тому в області вперше організували змагання з лижного туризму серед школярів і дорослих. Відтоді збірна команда щоразу повертається із всеукраїнських змагань з медалями. Це одна з небагатьох взагалі областей, яка проводить зимові змагання. Ну, це не дивно, тому що волинські спортсмени до сих пір тримають марку кращих спортсменів на Україні, як серед дітей, так і дорослих. Сюди прибули, довго вагалися, чи будуть змагання, але прибули 6 команд. Коваль, Ківерці, Любомль, Луцький район. Прибули найсильніші спортсмени нашої області. У перший день відбулися особисті змагання. Спортсмени долали 4-кілометрову дистанцію лісовими масивами, орієнтуючись по карті та демонструючи навички лижних і технічних етапів. Серед дівчат найкращою була Софія Варенюк із Луцького району. Була коротка дистанція, приблизно 3 кілометри. Були такі етапи, як орієнтування, швидкісний спуск, підйом, траверс, спуск з самонаведенням, швидкісний спуск. За підсумками вчорашнього дня я була лідером серед дівчат. Другого дня учасники змагалися на командній смузі перешкод, насичені різноманітними підйомами, спусками, траверсами. Лідерами у цьому виді знову стали спортсмени Луцького району, а також вихованці Ківерцівської станції юних туристів. Мені легше командні, бо ти знаєш, ти не можеш положитися на тих людей, з якими ти біжиш. Вони тобі підкажуть, якщо що, допоможуть. Вчора ми проходили особисті змагання з лижного туризму. Вони були не дуже важкі, як на мене, ну і не дуже легкі. Було якраз так середньо бігти. Я зайняв перше місце на особистих змаганнях. За підсумками двох дистанцій переможний кубок чемпіонату Волині з лижного туризму дістався юним туристам Луцького району, які і будуть захищати честь області на Кубку України. Змагання відбудуться на Закарпатті.